Учні з усіх регіонів України здобувають знання та фах в міжрегіональному центрі професійно-технічної освіти та художнього моделювання. Щоб зацікавити однолітків, учні центру на виставці «Львівський товаровиробник» підготували показ моделей, які розробили та пошили власноруч. Окрім кравців, закрійників у центрі навчають затребуваних на ринку праці спеціальностей: перукар, модельєр, манікюрник, візажист, кухар, кондитер, офіціант, кухар дитячого харчування. На базі нашого закладу створено від Хмельницького національного університету локально-комунікаційний центр, де учні можуть, випускники не тільки нашого закладу, але й інших закладів, отримати, крім молодшого спеціаліста, ще й повну вищу освіту. Унікальна навчальна база дозволяє підготувати кваліфікованих працівників. Усі учні забезпечені гуртожитком та отримують стипендію. Викладачі центру пишаються здобутками. 80% випускників без проблем знаходять роботу за фахом, 15% продовжують навчання у вищих навчальних закладах. Докладніше дізнатися про навчання в міжрегіональному центрі профтехосвіти та художнього моделювання можна на виставці «Львівський товаровиробник».